вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Знищення ФОПів – знищення країни. Малий бізнес Дніпропетровщини долучився до всеукраїнської акції протесту. Майже 32 мільйона гривень на родину героя. Таке фінансування з міського бюджету отримає цьогоріч програма підтримки атовців та їх родин. У Дніпрі відкрилася виставка Олега Голосія. Його називають найяскравішим представником нової хвилі українського мистецтва. Триразова чемпіонка світу з шахів Ганна Музичук зіграла сеанс одночасної гри на 30 дошках. Наймолодшому супернику було 4. Про це та інше більш детально. Стоп прес-ФОП. Знищення ФОПів – знищення країни. З такими гаслами у Дніпрі сьогодні мітингували представники малого бізнесу. Акція протесту одночасно проходила в 30 містах України. Підприємці вимагали скасувати закони, що, на їх думку, знищать малий бізнес. Подробиці – далі в сюжеті. Оксана вже 17 років займається підприємництвом. Каже, нове законодавство практично унеможливлює подальше ведення бізнесу. Доходи у малих підприємців іноді менші за зарплати найманих працівників. Новації лише збільшують затрати. Зараз, якщо вводяться ці закони, які зобов'язують нас поставити касовий апарат, його потрібно купити, потрібно провести інтернет, потрібно вести його обслуговування, потрібно наняти бухгалтера, щоб все це вів. По той простій причині, що за кожну ошибочку, яку зробить продавець, не случайно, нажав не ту кнопочку, у нас огромні штрафи будуть. Нові закони ухвалили наприкінці минулого року. Відтепер всі підприємці повинні мати касові апарати і видавати електронні чеки. Побільшало і санкції. Тепер викривати бізнесменів-порушників можуть звичайні покупці. За це закон обіцяє їм грошову винагороду. Підприємці вважають, ці правила знищать малий бізнес. Ми хочемо, щоб ту тотальну фіскалізацію, яку ввели з допомогою закону 128-129, пересмотрели. І як мінімум, щоб почали проводити якісь общественні слушання з підприємцями. Скасувати нищівні для малого бізнесу закони – головна вимога мітингувальників. Вони переконують, налаштовані на діалог, готові надати свої пропозиції та обговорити їх із владою. Ми хочемо, щоб влада нарешті почула, про що ми кажемо, щоб влада сіла за стіл перемовин і ми напрацювали таку правову позицію, щоб людей можна було працювати. Тому що введення цих законів призведе до того, що більше половина цих людей, що зараз тут стоїть, залишиться без роботи буквально через півроку. Під стінами ОДА мітингувальники провели понад годину. Ганьба! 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 Підприємці написали резолюцію з вимогами та хотіли передати її голові Дніпропетровської облдержадміністрації. Замість Керманичу області до людей вийшов директор департаменту економічного розвитку. Сьогодні ми візьмемо в оперативному режимі, розглянемо цю резолюцію, і дадите мені контакти ваші, будь ласка, немає питань. Я обміняюсь з вами своїм контактом, і ми визначимося завтра-послезавтра, коли ми з вами зустрічемося і розглянемо цей питання з учетом вашого видіння. Наступний мітинг підприємці планують провести вже у Києві. Олександр Філієв, Ген Коленцов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 32 мільйона гривень на родину героя. Таке фінансування виділено цьогоріч на програму підтримки атовців та їх родин з міського бюджету. Зараз у Дніпрі понад 5,5 тисяч учасників війни на Сході та 316 членів сімей загиблих героїв. Програма підтримки цих людей діє у місті вже 6-й рік. Вона передбачає кілька напрямків фінансової підтримки. Наприклад, матеріальну допомогу на лікування, оплату житлово-комунальних послуг, часткову компенсацію на оздоровлення і реабілітацію інвалідам війни та членам родин загиблих. Особлива увага – дітям захисників. З 2019-го вони отримують по 15 тисяч гривень до Дня захисту дітей. Якщо учасник ООС гине у зоні бойових дій, то його родина отримує єдиноразову оплату в 100 тисяч гривень. Ми компенсуємо оплату на поховання у розмірі 30 тисяч гривень, надаємо матеріальну допомогу у розмірі 2 прожиткових мінімумів на сім'ю, це кожного місяця вони отримують. Також надаємо адресну матеріальну допомогу на лікування та придбання ліків у фіксованій сумі 10 тисяч гривень.
Обірвані негодою дроти полагодили. Енергопостачання по всій області відновили. Про це заявив сьогодні представник енергопостачальної компанії. Минулого тижня через негоду 100 населених пунктів Дніпропетровщини були повністю знеструмлені. Ще 98 частково. Без світла залишилося понад 50 тисяч людей. Найбільше постраждали від стихії 5 районів та місто Дніпро. Щодня понад 150 бригад лагодили енергетичну інфраструктуру. В першу чергу відновлювали мережі шкіл, дитсадків та лікарень. К существующим бригадам ми сконцентрували бригади з других районів, які менше пострадали або не пострадали. В течение 3 суток ми вийшли, як говориться, в нормальний режим роботи, убрали всі ці повреждення сети. Вже другий українець на борту круїзного лайнера заразився китайським коронавірусом. Він – один з 25 українських членів екіпажу судна, що стоїть на карантині в порту Йокогами. Всього зафіксовано 66 нових випадків захворювання. Таким чином, загальна кількість заражених на борту зараз – понад 130 недужих. Пасажири та екіпаж затримуються на судні щонайменше 2 тижні. Державна прикордонна служба України має список усіх наших співгромадян, які перебувають на борту. Кажуть, по поверненню до України за ними встановлять медико-санітарне спостереження. Наразі захворювання підтверджено у 2 українців, які є членами екіпажу. Усі люди з підтвердженою інфекцією, тобто після підтверджувального лабораторного тесту, вони були переведені в лікарню в Японії і їм наразі надається необхідна медична допомога. Міністерство охорони здоров'я України і Центр громадського здоров'я щоденно буде отримувати інформацію про стан здоров'я наших громадян і своєчасно інформувати також громадськість. Грип не йде, він шириться Дніпропетровщиною. Минулого тижня рівень захворюваності зріс на 11% і перевищив епідпоріг у 1,5 рази. Щоб запобігти розповсюдженню недуги, школи закрили на карантин. Зараз на канікулах майже 250 тисяч учнів. Відсьогодні до них долучилися і школярі Кам'янського. Вони відпочиватимуть до 19 лютого. Але займатимуться дистанційно, кажуть в департаменті гуманітарних питань міської ради. До 17 лютого продовжили канікули і в новомосковських школах. Фахівці кажуть, карантин вже дає перші результати. Захворюваність серед дітей зменшується. Если раньше у нас среди детей темпы роста заболеваемости были 40-50%, то за последнюю неделю это всего лишь 1,5%. Пока мы еще будем, заболеваемость растет, так же самое и за счет взрослых, поскольку 23% это еженедельный прирост, он на уровне прошлой недели. Поэтому мы еще ожидаем, что до конца и до середины февраля у нас будет заболеваемость, к сожалению, увеличиваться. Сьогодні поліція відкрила кримінальне впровадження за фактом забруднення Каховського водосховища і внесла цей факт до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаємо, за інформацією Апостолівської громади, під час відбору зразків води вони знайшли у водоймі високий рівень пестицидів. Через це до 12 лютого тут призупинили роботи школи, дитсадки, заклади соціальної сфери та культури. Таран на трамвайних коліях. На вихідних у Дніпрі трамвай протаранив легковика і протягнув його кілька метрів. Аварія сталася серед білого дня на проспекті Миру. Очевидці кажуть, водій ВАЗу грубо порушив правила дорожнього руху, не поступившись дорогою громадському транспорту. Але проскочити не вийшло. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Сильно пошкоджена лише автівка. У Кам'янському знайшли спільну мову з особливими клієнтами. Тепер люди з порушеннями слуху та мови у режимі онлайн повідомляють єдину диспетчерську службу про аварії. А завдяки сервісу «Сурдопереклад онлайн» у місцевому центрі адмінпослуг особливі клієнти можуть отримати консультацію. Подробиці далі в сюжеті. У Кам'янському товаристві глухих зареєстровано 262 людини, які мають знижений слух або взагалі не чують. Для них було проблематично оформити документи, отримати консультацію та подати заявку чи звернення. Тепер вони можуть звернутися до єдиної диспетчерської служби міста у соцмережах. Зокрема, на її сторінці у Фейсбук можна відправити повідомлення або ж написати у Телеграм на мобільний номер телефона диспетчерської служби. У нас приймаються всі ці заявочки, вони реєструються в нашій базі.
То есть со всеми просьбами, то есть человек кратко описывает, мы это все переносим в нашу базу, заявочка регистрируется, после чего телефоном СМС отправляется номер заявочки. После завершения выполненных работ всегда будет так же само отправлен СМС о результате проделанной работы. Керівник комунального підприємства інформаційної системи каже, кам'янчани заходять на сторінки в соціальних мережах єдиної диспетчерської служби не тільки для того, щоб залишити заявку. Ми оповіщаємо жителів міста у всіх аварійних ситуаціях, які відбувалися, і у всіх планових аварійних роботах, які предусмотрені в ближайшее час в нашому місті. А у центрі адмінпослуг Кам'янського тепер є сурдоперекладач для людей з порушеннями слуху. Він у реальному часі перекладає консультацію на мову жестів. Також клієнт СНАПу може спілкуватися зі співробітником текстовими повідомленнями. Ага, я просто посерединки нажала. А привітайте, будь ласка, нас і побажайте доброго дня. Доброго дня. Я вам бажаю успіхів, щастя. Запроваджені новації на часі і дуже корисні, наголошують і клієнти, і працівники Центру адміністративних послуг. Раніше ми там писали на бумажці, це переписка, а ми. Зараз це через перекладача дуже зручно. Тобто, починаючи з маленьких послуг, тобто довідка про склад родини, це дуже така послуга. І закінчуючи вже такими серйозними. Так важливо, чому? Тому люди пользуються телефонами, планшетами, комп'ютерами, не можуть вдома спокійно заказати услуги, наприклад, щоб віддати. А раніше цього не було, вже було йти в наш дом культури, в територіальну організацію. Ганна Тимошенко, Альона Вєтрова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпровському музеї АТО презентували книги 4 учасників війни на сході України. Автори розповіли про свою службу та початок письменницького шляху. На презентації побувала і наша знімальна група. Вони – учасники бойових дій на сході України. Мужні чоловіки, які пройшли через пекло, витримали усі випробування і почали писати про пережите. Андрій Кіріченко – майор ЗСУ. Віршував ще до війни, здебільшого про кохання. А повернувшись, у віршованих рядках став передавати те, що відчував на сході. Його емоції та переживання вмістилися в 3 книжки. На війні, скажімо, те, що я зміг перелити у вірші, воно зайшло людям і вирішили, що це потрібно не тільки почути вузькому колу, а й людям, які взагалі не були дотичні до війни, взагалі просто хотіли щось відчути, щось побачити, як там. Прозою та розповідями про військові будні поділилися на презентації і Мартін Брест та Юрій Руденко. Їх літературний шлях розпочався на війні. Перші спроби пера – дописи у соцмережах. До слова, Мартін Брест видав вже 3-ю книгу під назвою «Піхота-3». А Юрій Руденко – автор романів «Психи двох Марій» та «Світ і кирпіч». Він поки єдиний хронікер війни на сході України. Говорить, пише так, щоб правда про війну була зрозуміла кожній людині. Звісно, що цільовою аудиторією є люди, які не знають, що взагалі там як відбувається. Переслідуються дві мети. Перша – розповісти людям, які не дотичні до війни, що там, як і було, хто прав, хто винуватий, як це все було. Да? Друге, і це дуже важливо насправді, будь-яка книжка про війну – це в першу чергу данина пам'яті. Спасибо, що прийшли. Переповнений зал, аплодисменти, безліч запитань до авторів. Відвідувачі презентації – всі свої. У музеї зібралися військові, волонтери та їхні родини. Щоб ще раз почути і побачити на власні очі тих, хто, повернувшись зі сходу, не здався, не склав руки, а ще подякувати письменникам за важливий внесок в історію літератури та України. І оці книжки тим, хто вже пройшов війну, вони дають пошту. Що це взагалі не телевізор, що це все інакше. Історії про війну мають залишатися не тільки в головах тих, хто їх пережив, а ще на папері та в кінохроніці. І писати їх мають безпосередні учасники подій. Наразі в Україні видано 130 книжок про війну на Донбасі від 100 авторів. Це військові та волонтери. І ветеранський намет на книжкових форумах завжди збирає аншлаги. Наталія Гейман, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Його називають найяскравішим представником нової хвилі українського мистецтва. Галерея «Арт-світ» представила велику виставку Олега Голосія. Першу у Дніпрі, місті, де художник народився і починав навчатися живопису. Митець прожив всього 27 років, створив 300 полотен і заповів розгадувати їх зміст. Виставка в «Арт-світ» – ще одна можливість це зробити. На відкритті експозиції побували і наші журналісти. Аліна Мікуліна раніше тільки чула про дніпровського художника Олега Голосія. Перше побачила його твори минулого року у Києві. Каже, відтоді просто закохалася в полотна митця. Зразу зрозуміло, що це геніальна людина, я вважаю. Геніальний художник. Ну, для свого часу і навіть для нашого часу, що він випередив свій час. Брат митця Денис розповідає, Олег просто жив цим і тільки но під рукою з'являвся чистий аркуш, відразу починав малювати. Пригадую, життя з художником – це постійна фарба на підлозі та полотна повсюди. Мама дуже сильно його підтримувала, папа відносився скептично. Вот, но как бы помогали, потому что они видели его целеустремленность. Педагогу Олега Голосія не вистачає слів та емоцій, щоб розповісти про свого учня. Подумки повертається на 40 років назад, пригадуючи їх перше заняття. Розповідає, одразу побачив його бажання, підтримував юного художника та радів його першим успіхам. Ну, звичайний студент, як всі, нічого особливого. Єдине, що активний, сильно активний. Он выделялся своей работоспособностью очень высокой, неравнодушием, то, что мы называем фанатизмом. Множество работ дополнительных, кроме академических заданий, причем все это другое, что выполняют студенты. Его было очень много работ. Он всегда приходил утром и ходил, когда училище закрывалось. На сьогодні родина митця зберігає близько 50 картин та великий архів графіки, нотаток, публікацій преси та фотографій Олега Голосія. Да, Олег Голосій став зіркою сучасного українського мистецтва наприкінці 80-х. Це відбувалося здебільшого в Києві, де він був учасником сквоту «Паризька комуна». І, на жаль, він прожив не так багато, до 93-го року, помер у 27, трагічно загинув, але залишив по собі дуже великий доробок здебільшого живописних полотен. Сьогодні роботи Голосія можна побачити у Дніпрі. Їх експонують в галереї «Арт-світ». Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Бумбокс у Дніпрі зібрав повну залу фанатів. З нашого міста гурт розпочав всеукраїнський тур «Таємний код Рубікон». Загалом музиканти відіграють концерти в 11 містах України. З солістом бумбоксу поспілкувалася і наша Кристина Малікова. Дніпро став першим містом, де група «Бумбокс» та її соліст Андрій Хлинюк представили свою нову концертну програму. Співак каже, почуття та емоції – це те, що надихало його при створенні нового альбому «Таємний код Рубікон». Зі мною відбувалися різні події, які так чи інакше вплинули на тематику і тональність записів. Ну, а якщо все-таки глобально, то я хотів записати ще одну платівку. Якою вона буде, мені було, в принципі, не дуже важливо. А на шляху цих записів, ну, я переживав якісь емоції і їх позбувався, сублімував. І вийшла от така платівка. Драйвова фанатка Юлія розповідає, вперше почула пісні Андрія Хлинюка 8 років тому. Відтоді «Бумбокс» – найулюбленіша група. Дівчина подорожує за гуртом по всій країні. Побувала майже на усіх їх концертах. Когда к этому пришла, когда начала слушать, переслушала его все старые альбомы, переслушала новые альбомы. И несмотря на то, что песни его категорически отличаются, те, которые я начала слушать 8 лет назад, и те, которые сейчас, нет такой песни, которая бы мне не нравилась. На изнанку не значит вновь, без тебя я не могу уснуть. На сцені вже лунають музичні акорди, а Євген не може заспокоїтися. Радіє, що дружина запропонувала сходити на концерт улюбленого співака. Чоловік понад 15 років фанатів від бумбоксу. Каже, очікує музичну феєрію. В першу чергу согрітися, тому що холодно тут. Вот. І, як би, отримати удовольствие від музики вживу.
У Дніпрі Рубікон пройдено. Наступний концерт гурту у Херсоні. Там на бумбокс і його соліста вже з нетерпінням чекають палкі прихильники. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Всесвітньо відома шахістка Ганна Музичук завітала до Дніпра на зустріч з фанами. Триразова чемпіонка світу та Європи зіграла сеанс одночасної гри одразу на 30 дошках. Наймолодшому супернику було 4, найстаршому – понад 60. На грі побувала Кристина Малікова. Гра на 30 дошках одночасно стала для триразової чемпіонки світу з шахів Ганни Музичук дебютом. Шахістка, розповідає, почала займатися шахами у 2 роки. Її першими тренерами стали батьки. Це ніколи не було в такому, скажімо так, наполегливому або щоб заставляючому тоні. Батьки завжди казали, що якщо мені шахи не подобаються, то в мене завжди є вибір займатися чимось іншим, тому якби в мене завжди був вибір. Анастасія грає в шахи вже 8 років. Тренується кожного дня, аби стати чемпіонкою. Каже, її переповнюють емоції та почуття, бо за декілька хвилин Ганна Музичук зробить свій хід на її дошці. Це дуже знакове для мене событие, поскольку не кожен день, не кожен турнір представляє така можливість грати з такими великими шахматистами. Марк – один з 30 щасливчиків, які стали учасниками сеансу одночасної гри з титулованою українською спортсменкою. Каже, дуже хотів розіграти партію з чемпіонкою, ледь стримує емоції у передчутті гри. Відчуваю себе дуже тривожно, мабуть, тому що це дуже велика шахматистка. Вона, в неї дуже багато успіхів. І трьохкратною чемпіонкою може стати не кожен, я вважаю. Це дуже складно і дуже радий, що сьогодні граю з нею. Федерація шахів Дніпра планувала зустріч з Ганною Музичук 2 роки. Говорять, прагнули заохотити дніпрян полюбити шахи. Ми, звісно, сподіваємося, що у нас в Дніпрі з'являться і наші спортсмени, які змогли б представляти і наш міст, і нашу країну. І у нас є і призери, і победители, і чемпіонати Європи, і українських соревновань. І я сподіваюся, це все дає толчок тому, щоб діти як можна довше і краще займалися шахматами. Понад 500 спортсменів Дніпропетровщини хотіли зустрітися та зіграти партію з чемпіонкою світу. Пощастило не всім. Наймолодшому гравцю було 4, найстаршому – більше 60. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.